Вперше Любов Михайлівна здала кров у 18 років. У моїх знайомих дитина хворіла. Треба було робити операцію, ми пішли. Мені було 18 років. Ми здали, а потім ще здали. А потім вже безпосередньо звертались до мене. Так і здаю. З тих пір Любов здає кров кожні 2 місяці. До донорства долучила і свою родину. Ось у мене питали, я розповідала дітям, що це корисно. Діти без проблем. У мене син пішов, сину 29 років, доньці 37 років. Пішли здавати. Ось дають і невістка, і зять, і ніхто ніколи жодного разу не пожалкував, що пішли здавати. А у звичайному житті Любов Юдіна працює молодшою медичною сестрою в урологічному відділенні у лікарні швидкої медичної допомоги. Працівник добрий, людина щира, відверта, добра. Тільки добра, можна сказати. Ми дуже пишаємося хорошою людиною. Наступного разу Любов Михайлівна здаватиме кров наприкінці цього місяця. Н. Забазнова, О. Попов, телевізійні новини Миколаївщини.